Це світлини, які нам надали інспектори Держекоінспекції області. На них зафіксовані зрубані дерева на території Національного природного парку «Подільські Товтри», які виявили під час перевірки. Усі зрізи свіжі, розповідає головна спеціалістка відділу зв'язків із громадськістю та ЗМІ Держекоінспекції області Марія Саєнко. Інспектори виїхали на перевірку, і під час обстеження було виявлено незаконна вирубка 109 дерев різних порід. Серед них там граб, дуб, клен і, здається, черешня. Чемеровецький район, але на території природно-заповідного об'єкту Національний природний парк «Подільські Товтри». За словами Марії Саєнко, інспектори склали відповідний протокол про адмінвідповідальність. Сума штрафу склала понад 80 тисяч гривень. Вирубку дерев здійснили лісівники комунального підприємства «Агроліс», яке займається лісозаготівлею. Бо це їхня підвідувача територія безпосередньо, і вирубка здійснювалася лісниками цього підприємства, тому було складено ще протокол про адміністративну відповідальність на відповідальну особу цього підприємства. І окрім того, була розрахована сума збитків, шкоди, завдана навколишньому середовищу, яка склала 80 тисяч 69 гривень. Вони це робили під виглядом своїх рубок. Лісівники підприємства з протоколом погодились, а свої дії визнали незаконними, каже Марія Саєнко. Додає, вони не мали лісорубного квитка. У комунальному підприємстві «Агроліс» 24 роки працював лісником та 3 місяці працює лісничим Олександр Сагановський. Каже, це одна з ділянок, яку перевіряли інспектори-екологи. Тут порушень не виявили. Ми зараз знаходимося на ділянці, яка була зрізана нашими попередниками, працівниками. А тут зліва ми знаходимося в заповідній зоні, дубове насадження. 4-8 гектара має площа. Виявлено, ніяких порушень не було інспекцією в заповідній зоні. Наші працівники проводили вирубку на ділянці, які документи, все є, все законно. Новий керівник підприємства, яке проводило роботи, Володимир Думанський, каже, 109 дерев зрубали до його призначення на посаду директора. Додає, його працівники працюють відповідно до законодавства. Як це наші працівники робили за вказівку? За вказівкою ніхто не робив. Є дозвіл, вони роботу свою роблять. Немає дозволу, вони це не можуть робити. Адвокат Микола Лозінський розповів, якщо буде встановлена правоохоронними органами вина осіб, які вчинили незаконну вирубку лісу, то стаття 246 Кримінального кодексу України передбачає відповідальність за порушення на об'єктах природно-заповідного фонду. Частина 3 передбачає відповідальність саме за незаконну порубку лісу на території об'єктів природно-заповідного фонду. І в даному випадку відповідальність посилена за частиною 3. Вона встановлюється, може бути покарання у вигляді штрафу. І також, якщо будуть обтяжуючі обставини, які будуть доведені і встановлені в суді, то передбачається обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Це словами Марії Саєнко. Оскільки порушення зафіксували на території природного заповідного фонду, матеріали передали до обласного управління Служби безпеки України. Працівники СБУ, в свою чергу, передали їх до поліції. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.